На сполучені штати насувається негода під ударом штата Алабама, Джорджія та Південна Кароліна. Стихія вже зачепила кілька районів і продовжує набирати обертів у національній метеослужбі. кажуть, попереду зливи з градом, завбільшки з тенісний м'яч. Існує також загроза торнадо. Жителів закликали бути украї обережними, не вирушати в подорожі без нагальної потреби. Мовляв, краще пересидіти негоду вдома.